З великим задоволенням прийшли на цю персональну виставку, першу виставку Олі Михайлівни, хоча ми зараз переконуємося і знались ми і досі, що вона вже давно мала це зробити. Але, як казав Василь Степанович, підводила завжди скромність. Творча натура кереміста Ольги Гал гармонійно переплітається із активною громадською діяльністю. Митець, крім всього, учасниця низки спілок та товариств, де проявляє свій талант в найрізноманітніших сферах. Отакі ми маємо медалі тим, хто ходить у наше товариство, не всім, а тих, хто їх заслуговує. Я, наприклад, 25 років, там я ще таку медаль не маю. Я сьогодні з великою приємністю вручаю її Олі Михайлівні. Та найбільше пані Ольга пишається своєю волонтерською діяльністю. Неодноразово її роботи ставали головними лотами на благодійних аукціонах. Та й сама у вільний від справ час головою занурювалась в рутину виноградівського волонтерського крила. Дзвонив сьогодні полковник Байдак з хлопцями і просили поздоровити вас і поцілувати за них вас усіх. Дякую. Я вас ще раз вітаю. Дякую, мені дуже приємно. Вітали цього дня з дебютом не тільки офіційні особи культури та керівництво міста району, а й близькі та рідні. Відкрию невеличкий секрет. Перед тим, як відкривати виставку, я завжди звертаюся до Олі Михайлівни. І кажу, що мені казати про того чи іншого художника. Вже мене, як кажуть, не судіть строго, але я завжди користуюся її поглядами, тому що довіряю їй повністю у світі мистецтва. Я ціню всі її витвори, але найбільше кераміку. Я до цього часу купив декілька, і тепер збираюся із цієї колекції закупити велику частину. Попри значну громадську увагу до першої виставки, пані Ольга тримається у своїй звичній сором'язливій манері. Роботи представлені в експозиційному залі районного музею. Це такий собі творчий звіт митця. Тут і її дипломний проект, і ті витвори, які свідчать про певні здобутки у тому чи іншому виді мистецтва. Вишивка, графіка та художні полотна. Та найбільше майстриня віддає перевагу кераміці. Це зовсім інше відчуття, коли працюєте глиною, ніж пластиліном. Я пробувала працювати з теперішніми матеріалами, вони зовсім до рук, зовсім інакше. І природній матеріал – то є природній матеріал. А глина – вона суть наша глина, і воно є органічно з людиною. Виробилася моя техніка використовувати різні кольори глини. Я під час навчання навіть не знала, що такі кольори глини в нас є в Виноградівському районі. Уже тепер я знаю, і я їх використовую для декору, для декорування своїх робіт. За основу я беру орнаментацію вишивок. Перша виставка завжди відповідальний крок у творчій кар'єрі, каже Людмила Тороцкезі, директор музею, яка зголосилася надати приміщення для експозиції. Адже це ще одна родзинка, яка заохотить потенційного туриста завітати до музею. Найбільше цікавість викликають, звичайно, виставки народних умільців, персональні виставки. Тут згадувалось про організацію громадську «Виноградівські пацюрки». Вони об'єднали молодих майстрів, в основному жінок. Виставку матимуть змогу побачити всі бажаючі, адже триватиме вона до середини жовтня. А на цьому майстриня, каже, зупинятися не буде. В неї ще чимало доробків, які, впевнена пані Ольга, вартують уваги.